Ось це є урочище Дубки. Назвали його так, тому що тут ростуть переважно дерева саме цієї породи. Однак останнім часом дубів тут стало значно менше. Від великих та міцних дубів залишились лише пеньки. Видно, що зрубані ці дерева зовсім нещодавно. Першу хвилю звинувачень прийняв на себе Тячівський держлісгосп. Вони з'явились у мережі Фейсбук від місцевих жителів, які позиціонують себе як громадські активісти. У варварській вирубці дерев цінної породи вони звинуватили саме лісове господарство, яке, за їх словами, мало б захищати цю територію. У держлісгоспі всі звинувачення не просто спростовують, а навіть обурені такими заявами. То не є територія Тячівського лісгоспу. То територія, я думаю, так буде земель запасу Тячівського району, тому що є багато таких земель необлікованих, вкритих якоюсь рослинністю лісовою. Наша територія знаходиться трошки далі звідти, територія лісгоспу, що підтверджують і картографічні матеріали. За офіційними документами, територія, де попрацювали чорні лісоруби, не належить лісгоспу. Там, де та вирубка дубів була, воно знаходиться тут. А наша територія закінчується тут. Обурило лісівників і те, що в публікації у соціальній мережі Фейсбук йдеться, що нібито на зрубаних дубах є тавро Тячівського лісгоспу. Працівники лісового господарства запевняють, ніякого відношення до цього тавра не мають. І це підтвердила комісія, яка була на ділянці та офіційно зафіксувала. В лісгоспі, кажуть, звинувачують лісівників лише з метою очорнити. Тож трудовий колектив ДП «Тячівське ЛГ» звернулися до Геннадія Москаля та Михайла Рівіса з відкритим листом про захист. Лісівники кажуть, підприємство намагаються дискредитувати. Як пояснюють у зверненні, ця територія не належить лісгоспу, а тому державна лісова охорона не має повноважень охороняти ліс, який не відноситься до підприємства, а відноситься до земель запасу. Тим часом на землях лісгоспу постійно проводять рейди по виявленню незаконних рубок. Де проростає дуб, у нас зазвичай є проблема в тому плані, тому що і ми проводимо і рейдові чергування, рейдові бригади, і виявляємо, стараємося виявляти тих лісопорушників. Всі випадки лісопорушень, які були виявлені на території Тячівського лісгоспу, ми зазвичай виявляємо, направляємо до поліції Тячівського району. Знаю, що там порушено близько 13 кримінальних справ по фактах лісопорушень, деякі навіть вже передані до суду. Дуб – одна з найцінніших порід. Це всім відомо, кажуть у Тячівському лісгоспі. Тож цілком зрозуміло, чому чорні лісоруби крадуть ліс. Та не варто забувати про штрафи за такі дії. По 665 постанові плюс індексація. Ну, там зазвичай від 3 до 15, до 20 тисяч, до 30 навіть може бути. Залежить від діаметру пенька. Штраф за пеньок. Свідомі громадяни, вони думають, чи їм то треба робити, чи краще виписати кубометр тих дров у лісгоспі за 400 гривень, а хвойних за 350, і не мати потім проблем. Тож спробуємо з'ясувати, хто мав би охороняти урочище, де ростуть дуби, і кому належить ця територія. За словами Бедевлянського сільського голови, ця ділянка не відноситься до земель сільської ради. Ось це межа Бедевля і Тячо, бачите? От вона так іде вверх. Це є Дубки, урочище Дубки. То наша межа є, оце, бачите? Ця полоса чорна – це наша межа, геологічна межа, наше розмежування. Втім, варварською вирубкою дубів тут вкрай обурені. Ми заболіваємо, тому що то, ну, ми рядом там, ви розумієте. Люди там, як практично люди наші вирощували той ліс. Він при нас вирос. У Тячівській міській раді нам також повідомили, розпоряджатися цими землями не мають права. Але знаходиться за межами населеного пункту і відноситься до відання управління Держгеокадастру Закарпатської області, що розпорядження даними землями відноситься до них. Згідно закону 30 січня про інвентаризацію земель, Держгеокадастр мав би нам передати земельні ділянки, які знаходяться за межами населених пунктів. Тож зв'язуємось з начальником відділу головного управління Держгеокадастру у Тячівському районі. Дана земельна ділянка розташована на території Тячівської міської ради, посілки Керек-Мочер. Це землі запасу. Ця земельна ділянка знаходиться в землях запасу, тобто вона не перебуває у власності або у користуванні ні в кого поки що. Тож, як з'ясувалось, урочище, де ростуть дуби, поки що нікому не належить. Втім, за словами місцевих, тут усі знають, хто саме рубає дуби. Так тут всі знають. Не на камеру місцеві називають і прізвище місцевого підприємця. Кажуть, у нього навіть є своя пилорама. Намагаємось її знайти.
Однак, як бачимо, пилорама вже не діє, а що знаходиться за високим парканом – невідомо. Тож земля без власника, а крадії лісу досі не покарані. Тож виникає питання – дерева і надалі продовжуватимуть рубати? Мені кажеться, що це проблема прогалена в законодавстві. Що не можна? Ми їх ловимо, пишуть акти, складають акти, дають прокуратуру, прокуратуру до суду, але нема експерта. Протоколів багато, але нема закінчення, нема вердикту суду. І навіть є вердикти суду, але та людина, яка рубає, вона зараз його рубає. То можна сказати, всі знають. На щастя, в урочищі Керек-Мочар дубів залишилось ще досить багато. Тож, чи врешті-решт хтось покарає винних і припинить варварську вирубку, наразі питання без відповіді.